Филиппян 3:12. Говорить апостол Павло. Я не маю на увазі, що вже досягнув мети або став досконалим. А й далі докладаю зусилля, щоб досягти того, заради чого мене вибрав Ісус Христос. О, Господь, я не маю на увазі, що вже досягнув мети. Часто нам кажуть, а що ви вже всіх зцілили? А ви можете там зупинити війну? А ви можете? Ви ж маєте мільярди людей. Ви ж збираєте їх на молитву. Що ви зупинили? Кого зцілили ваші свічки чи мощі? А вас, протестанти, ваші махання записками, що зробили в вашому житті? Оці возгласи і крики, Бог, ти чуєш, не треба йому кричати, він стоїть поруч, а Христос взагалі в вас. Я б на вашому місці просто сказав би, Ісус, я знаю, що ти зі мною. Я сьогодні молюся за оцих людей. Люди, ви маєте повірити, що ви оте, що написали, що воно вже звершилося. Ні, Бог, ні. Голос міняють, а люди плачуть. А люди заводяться, тому що розуміють, що в когось біда. Тобто серця ж їхні, людські, живі. А ті записочки, Іван Петро, ви згадуєте себе? Чого ви записки не написали? Вас прочитав би. Я не маю на увазі, що вже досягнув мети або став досконалим. Я й далі докладаю зусилля, щоб досягти того, заради чого мене вибрав Ісус Христос. А Він вибрав мене, щоб виконати волю Божу. А Він вибрав мене, щоб показати, що слово Євангелія має силу. Євангелія має силу. Царство Боже не в слові, а в силі. Ти можеш знати Євангелію на пам'ять, а сили не мати, тому що знання, вони лише надимають. Він вибрав тебе, щоб ти був вірним Його слову, щоб ти був вірним Його вченню. Я розумію, що досягнути мети, яку взагалі-то Бог поставив нам через Ісуса Христа. І ми знаємо цю мету. Бути як Христос в цьому світі. Думати як Христос. Щоб люди, що, побачивши нас, побачили Христа. Ми не Христос, ми лише як Христос в цьому світі. І ми досягаємо, вмираючи кожен день для гріха, щоб воскреснути і йти далі. Проповідуючи Євангелію Царства, сміливо проповідуємо. Проповідуємо кожному творінню, з ким би не зустрілися. Я й далі докладаю зусилля до цього, щоб спізнати Його силу і Його віру. І коли я починаю думати, що зараз я покладу руки на хворого і явиться сила, я зупинив її. Господи, як пояснити все це? Так хочеться. А ти роби. Роби. Говори з людьми і просто клади руки. Розповідай про Христа розп'ятого і клади руки. Розповідай, що гріхи забрані, клади руки, що треба народитись згори і прийняти Ісуса Христа, і клади руки. Все це дано нам. Даром отримали, даром віддайте. Ніколи ніхто не почує і не почув, і не почує, і в майбутньому, і в минулому не чув, щоб ми сказали, що нам за це має хтось дати якісь гроші. Но вони приписують нам це. Чому? Бо вони грошолюбні. Бо вони жлоби по своєму життю. Ну, нікому нічого не дали. Щоб вмерти для гріха, стоячи на захисті Євангелія. Чуєте? Вмерти для гріха, і цим ви будете стояти на захисті Євангелія. Старе минуло. Ви його не можете повернути, і я не можу повернути. А взагалі навіщо? Робіть все, щоб досягти далі перемоги. Бо думаючи про старе, ви можете справді не побачити, що попереду.